Вирощують делікатеси для європейських ресторанів. За 5 кілометрів від Харкова розташована равликова ферма. Там молюсків розводять для експорту у Францію та Іспанію. Незвичайними стравами із їстівних слимаків запрошують пригоститися і українців. Екскурсію на ферму планують включити в туристичний путівник області. Ми тут і зараз робимо все, щоб різнообразити досуг населення. І розробляємо на данный момент туристический маршрут по Харьковскому району, в который включен и это прекрасное место – улиточная ферма. Циркуни – кілька хвилин автівкою від Харкова. Тут розташовується найбільша ферма молюсків в Європі. Живуть вони у дерев'яних будиночках. Це дерев'яний домик, він їх захищає від сонця, вітру і спарення влаги. Під цим домиком у нас живуть улиточки с апреля месяца и до сентября. В будущем это 5 килограмм будет готовой продукции. Будиночки для равликов размещены на 30 гектарах земли. Сколько у вас таких будиночки? 130 тысяч штук. И сколько это у вас моллюсков? 150 мільйонів особів. Малюски прудкі. Аби не розбіглися, для них встановили низькі паркани, оброблені сіллю. Годують сухим комбікормом, який розсипають трактором, а вночі поливають водою. Виростають малюски за півроку. І вже у вересні равликів експортують до країн гурманів. За рік плани амбіціозні – від 300 до 500 тонн. Весь світ більше-менше розпробував данный деликатес и понял, что улитка – это очень вкусно. Плюс это полезно и питательно. Один кілограм делікатесу вартує від 3 до 7 євро. Українські малюски подорожують спеціальними фурами до французьких та іспанських ресторанів. Приготовлення уліток – нет нічого сложного. Здесь у нас рецепт улитки по-каталонски. Это улиточки с томатами, перцем, зеленью и вином. Предварительно нужно было их просто очистить. Это трехдневная диета, да, на водичке они сидят. И потом час подвариваем. Все, и потом с ними можно готовить абсолютно любые рецепты. Збирают урожай равликов місцеві мешканці. Для такого поля наймают 150 робітників. Також власники запрошують сюди на экскурсии.